Вітаю, в ефірі новини, у студії Діана Ярошенко. Депутат Тернопільської обласної ради Олександр Башта помер вчора у віці 58 років. Про це сьогодні повідомив депутат облради Олег Сиротюк. Олександр Башта був членом фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Тернопільській обласній раді. Тридцятирічного велосипедиста, жителя села Кам'янки під Волочиського району, вчора о 22:15 збив водій автомобіля «Рено Трафік». Про це сьогодні повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Євген Ісків. За його словами, від отриманих травм велосипедист помер до приїзду швидкої. Із закритою черепно-мозковою травмою та струсом головного мозку в лікарні екстреної медичної допомоги перебуває 17-річна жителька села Савелівка Монастириського району. Про це сьогодні розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, дівчина травмувалась внаслідок аварії вчора о 19:19 у Тернополі на перехресті вулиць Сахарова та 15 квітня. Там зіткнулись автомобілі «Ланос» та «БМВ». Дівчина – пасажирка автомобіля «Ланос». О 12-й годині сьогодні у Теребовлі учасники Тернопільської обласної спілки ветеранів антитерористичної операції та операції об'єднаних сил відкриють меморіал загиблим воїнам з Теребовлянщини. Про це розповів голова Теребовлянської районної спілки ветеранів Ігор Куцло. Також, за його словами, в Теребовлі відбудуться виїзні збори обласної спілки. З метою широкого об'єднання взаємодопомоги у частині соціальної адаптації та самореалізації ветеранів війни на сході України для лідерів громадських думок, ветеранських організацій, керівників громадських формувань, учасників антитерористичної операції, операції об'єднаних сил. Такі збори проводитимуться втретє. Будуть присутні керівники районних громадських організацій, громадських організацій міста Тернополя, органи місцевої влади та керівники управління, які дотичні до ветеранського руху. Також очікуємо працівників від Нацполіції, відділу охорони здоров'я, освіти, молоді та спорту. 30 світлин формату А3 про діяльність 44-ї окремої артилерійської бригади презентують сьогодні у фойє Тернопільської облдержадміністрації. Це виставка «Гарматний ешелон», каже пресофіцер бригади Юрій Кульпа. Він розповів, що це за світлини. Перше розпочинаємо в обласній адміністрації, де скликаємо усіх керівників організації, представників органів державної влади, аби не забували, аби підтримували як бійців, так і знали, що в Тернополі є військова частина. На світлинах зображений шлях від початку формування військової частини на Яворівському полігоні, а це з вересня 2014 року. Тоді участь у бойових діях на сході нашої держави, а саме під Донецьким аеропортом, де хлопці героїчно, мужньо захищали напрямки для того, щоб ворог не підступав ближче. Є світлини з повернення зі сходу ешелоном, де це приємні зустрічі батьків, родичів наших героїв, наших військовослужбовців, а також марш артилеристів містом, який, можливо, ви ще пам'ятаєте, у травні 2018 року. Ці світлини демонструватимуть вперше, розповів Юрій Кульпа. За його словами, у фойє адміністрації світлини демонструватимуть один день. Далі, 14 жовтня, їх покажуть в Українському домі «Перемога», з 15 по 22 жовтня – в обласному краєзнавчому музеї. Після цього виставка діятиме у розташуванні студії бойової слави Тернопільської артилерійської частини А-32-15. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.